Вітання, ви дивитесь АТІВІ, в студії Ольга Галицька, команда нашого телеканалу. Чим запам'ятався, якими подіями відзначився минулий тиждень в нашому об'єктиві «Підсумок тижня»? Пов'язано це з виборами чи ні, не знаю. Та візити столичних гостей почастішали. Цього тижня кандидатів в президенти не було, а от віце-прем'єр-міністр та перша леді завітали на Сумщину. Аби обговорити перспективи реалізації проєкту зі створення державного заповідника «Державотворці Сіверщини», який включить до себе об'єкти історичної спадщини Шосткінського та сусідніх районів області, та наочно познайомитися із пам'ятками, у Шостці зібрали нараду за участі заступника міністра культури, керівництва області, міста, а також віце-прем'єр-міністра України Павла Розенка. Гамаліївський Харлампіївський монастир розташований поблизу міста Шостка. Він є одним із останніх монастирів-фортець, збудованих на території України. Споруди, що входять до монастирського комплексу, звели на початку 18 століття. Сьогодні монастир є пам'яткою архітектури і має історичне значення. Адже саме тут знаходиться усипальниця двох гілок гетьманської родини Скоропадських. І це єдине непорушене захоронення гетьманів в Україні. Це єдина непорушена могила на території України, тому що інші могили, наприклад, в Батурині Розумовського, вона була розграбована, потім в Великих Сорочинцях Данила Апостола теж була знищена, Брюховецького в Лютеньках теж була знищена, там немає нічого, церква зруйнована. А тут, незважаючи на те, що це була тюрма, тут вона збереглася, могила, тут є склеп, він був закритий. Могили Івана, Павла, Скоропадських та родини розташовані під підлогою храму. Ці склепи сьогодні залишаються закритими. Вони ж не закопувалися, ставили в трунах просто це все. Труни там ці всі збереглися і вони там всі лежать. Треба дослідити, розкрити. Археологи повинні зайти, дослідити це все, потім закрити і берегти. Унікальність монастиря ще й в тому, говорять історики, що це найпізніший оборонний монастир Лівобережної України. Тут присутні елементи оборони, бійниці, оборонний мур, він теж зберігся. Кілька років тому корпус, де розташовані захоронення гетьманів, відремонтували. На часі реставрація головного храму монастирського комплексу – церкви Різдва Пресвятої Богородиці. Храм дуже нам потрібний. І хочеться, щоб держава якось сприяла відродженню цього монастиря. Треба, щоб ця церква була вигороджена з території Шосткінської правної колонії. І тоді, сподіваємося, спільними зусиллями і цей храм буде відроджений, і люди будуть ходити молитися Богу. Державний заповідник буде включати найцінніші історичні об'єкти, розташовані на території Сіверщини, колишніх земель українських гетьманів. Крім цього, він має популяризувати відомості про нематеріальну спадщину, про видатних постатей, які народилися або проживали на цій території. До списку об'єктів буде включено музей Пантелеймона Куліша, українського письменника, фольклориста, перекладача, який народився у селі Воронеж. Обговорення реалізації проєкту продовжують на нараді. Ми глибоко переконані, що таке рішення уряду треба прийняти для того, щоб перше, зберегти ці всі цінності, які є на сьогоднішній день. Друге, щоб їх ремонтувати, підтримувати в належному стані. І третє, на основі їх розгорнути широку туристичну діяльність, що дасть і економічний зиск, і культурний. І основне, що вся Україна повинна знати, що пантеон гетьманів є на Шосткинщині. Вся Україна повинна більше знати Пантелеймона Куліша. Реалізувати ідею можливо постановою Кабінету міністрів. Проєкт вже розроблений і переданий до Міністерства культури. Сьогодні настав той час, коли держава має взяти на себе в тому числі відповідальність за не просто збереження цього об'єкту, а за те, щоб продемонструвати цей об'єкт як всьому світі, так і Україні. Я думаю, що після перебування тут всі сумніви щодо цього питання у всіх зникнуть. Політичне рішення щодо створення такого заповідника, я думаю, воно прийнято. І я переконаний на 100% таке рішення буде прийнято і президентом України підтриманим, і урядом країни. Але нам треба зробити всю дуже швидко технічну і юридичну роботу, щоб це рішення було в найкоротші терміни реалізовано. Сьогодні є всі підстави для того, щоб говорити, що це заповідник загальнодержавного значення. Тому ми, як Міністерство культури, центральний орган, що реалізує політику у сфері охорони культурної спадщини, готові надати всю методичну допомогу по створенню цього заповідника. За підсумками наради, віце-прем'єр-міністр дав доручення керівництву області підготувати остаточні пропозиції до Кабміну, узгоджені із Міністерством культури, юстиції та Фондом державного майна.
Головне є розуміння у уряду про те, що ті духовні скарби, які є на півночі нашої області, а це не лише, ми говоримо про Харлампівський Гамалеївський монастир, але ми говоримо і про те, що треба створити туристичні маршрути, де будуть задіяні і Глухів, і сусідня наша область, Чернігівська, це Батурин, це місце Конотопської битви, Путивль. Спільні зусилля і дослідників, експертів влади районної, міської, обласної разом з урядом дадуть позитивний і дають вже позитивний результат. Створення на цій території заповідника не просто формальність, говорять посадовці. Це можливість зберегти історичні об'єкти від руйнування та занепаду, розвивати туристичну галузь та знайомити людей із видатними пам'ятками архітектури. Тоня Борзеленко, Євген Сердюк, АТВ. Перша леді втретє побувала на Сумщині. Марина Порошенко відвідала Роменську центральну районну лікарню, яка, згідно перспективного плану, має стати центром Роменського госпітального округу. Оглянула новостворений інклюзивно-ресурсний центр в селі Косівщина Сумського району, поспілкувалася зі студентами та викладачами СумДУ, зустрілася з трудовим колективом одного із виробництв, де працюють люди з вадами слуху. З якими враженнями дружина президента поїхала до столиці – у нашому наступному матеріалі. Ознайомитися із роботою віддаленої від столиці лікарні та поговорити із фахівцями про впровадження медичної реформи на місцях. Мета візиту на Сумщину першої леді України. Дуже дякую за ваш візит, що ви знайшли час для нас. Я думаю, це дуже, дуже правильно і дуже корисно буде для нас. І нам дуже приємно. Перша зупинка – центральна районна лікарня у місті Ромни. Заклад розрахований на 350 ліжок. Має 6 відділень та надає консультації за майже 40 напрямками. Заклад забезпечений сучасним обладнанням і кваліфікованими спеціалістами. Хоч будівлі більше 100 років, виглядає вона як нова. Палати в нас гарні, людей багато, всі задоволені, як і ми, як і хворі, і працівники. Роменська ЦРЛ, згідно перспективного плану, має стати центром госпітального округу як лікарня інтенсивного лікування другого типу. Вже у квітні, згідно вимог реформи, заклад перетворять на некомерційне комунальне підприємство. Населення вже не має чекати, тому якщо ми взяли європейський напрямок, ми маємо рухатись вже до якихось цивілізаційних норм, стандартів і підвищувати якість і медичної надання медичної допомоги. І я думаю, і саме головне показник це те, як це буде відчувати населення. В рамках робочого візиту перша леді ознайомлюється з навчальним процесом в опорній косівщинській школі, де впроваджено інклюзивну форму освіти. Першу леді першачки зустрічають танцями. Як ви рухаєтесь гарно, ми вже побачили. Такі всі спортивні, такі всі гарні і дуже старанні. Молодці. Далі оглядає ресурсно-інклюзивний центр, який функціонує на базі освітнього закладу. Психолого-педагогічні та корекційно-розвиткові послуги отримують 45 дітей з особливими освітніми потребами – Сумського району та Миропільської ОТГ Краснопільського району. Створення такого центру є реалізацією меморандуму про співпрацю, який у березні минулого року підписала дружина президента України Марина Порошенко та голова облдержадміністрації. Це гарні показники, є куди рухатись і є що впроваджувати, але це впевнений такий поступ в напрямку впровадження інклюзивної освіти. За цей час дійсно запрацювали інклюзивно-ресурсні центри, які вже працюють абсолютно за новими сучасними підходами, коли вони наближені до місця проживання дітей і сімей, які виховують дітей з особливими освітніми потребами. Аби особливі діти та їхні батьки відчували турботу з боку суспільства та держави, в рамках проєкту фонду Порошенка «Інклюзивна освіта. Рівень свідомості нації» на Сумщині працює 20 інклюзивно-ресурсних центрів. Для того, щоб надавати такі якісні послуги, ми закупили зараз, Україна, держава закупила новітні світові методики по
проведенню тестування розвитку дітей, що надасть можливість підвищити якість надання освітніх послуг для таких дітей, виявить їх слабкі і сильні сторони і надасть їм можливість реалізувати свій потенціал. На згадку про зустріч – спільне фото з учнями. За два тижні в Україні відбудуться вибори президента, до яких активно готуються відділи Державного реєстру виборців та дільниці. Сумчан просять завчасно перевірити наявність свого прізвища у списках та за потреби подати заяву на зміну місця голосування. Попередні списки сформовано, запрошення надруковано, звітують у Ковпаківському відділі ведення Державного реєстру виборців. У місті діє 133 виборчі дільниці. Їх місця розташування не змінилися. Виборець може звернутися до дільниці, щоб перевірити, є він в попередніх списках чи нема, або підійти до нас з паспортом, і також ми перевіримо і наявність, так сказати, чоловіка у нас в реєстрі виборця і в списках також. Перевірити себе у списках можна також на сайті Державного реєстру виборців. Обов'язково це слід зробити сумчанам, які голосують вперше, змінили прізвище чи місце реєстрації. Внести себе у список або виправити помилку у даних можна до 25 березня. Тимчасова зміна місця голосування оформляється також до 25 березня. Громадянин повинен підійти до нас з паспортами, з підтверджуючими документами, чому він не може проголосувати тут, а може проголосувати десь в іншому місці. Це може бути квитки, проїзні квитки, це може бути путівка в санаторій, це може бути довідка з місця роботи, що він саме в цей день буде працювати в іншому місці. Також це може бути учнівський квиток. Заяви про зміну місця голосування приймають лише у відділах ведення Державного реєстру виборців. Ми знаходимося в Майдан Незалежності 2, Сумська міська рада, 5 поверх, 89 кабінет, номер телефону 63-29-39. У будні дні ми працюємо з 8 до 17, перераз з 12 до 1, у п'ятницю з 8 до 16 і у вихідні дні ми працюємо з 9 до 18. Більшість сумчан до виборчого процесу ставиться відповідально і перевіряє себе у списках. Дуже швидко, все добре. Ну, це не реклама, це реально так. Я просто вчора подзвонив, сказав, можна прийти, прийшов, подивився, все нормально. Ну, я буду писати, во-первых, голосувати в Полтаві. Я просто там учусь, тому буду писати, ну, как бы там надо написать заяву о смене места голосования, да, я хочу написать и проголосовать, да. Не, я не проверяла, но я иду. Узнать, что ты действительно зарегистрирован и имеешь право голоса твердо. Придешь, а ее там нету в списке, не один. Проверить надо. Чтобы обмана не было, наверное. И чтобы, ну, проголосовать можно было. Нет, полок нет там. Не уверен. Обов'язково. Обов'язково. А як це чому? Кожний даний, кожний год, або кожен год, коли йдуть вибори, ми обов'язково це робимо. Йдемо з сім'єством на свій участок і дивимося по списку. Тетяна Мостіпан, Костянтин Гусєв, АТВ. Цей тиждень міг принести і неприємний сюрприз у вигляді подорожчання проїзду в маршрутках. Там поки по 5. У Сумах вирішили не підвищувати тариф. На засіданні виконавчого комітету Сумської міської ради не було жодного голосу «за». 10 питань порядку денного виконкому, які стосуються тарифів на проїзд у маршрутках, викликали інтерес громадськості. Ще на вході до міськради активісти з плакатами закликають сплачувати лише за надані послуги. Біля кабінету, де засідає виконком, охорона, вхід лише для учасників обговорення чи за акредитацію. На порядку денному 74 питання. Виконуючий обов'язки міського голови Володимир Войтенко вносить пропозицію першому розглянути питання вартості проїзду. Встановлення тарифів на транспортні послуги з перевезення пасажирів на автобусних маршрутах поставити першим. Це так. Питання 54, 55, 56, 57, 58, 53. Від 53 до 63. Да, до 63. Спочатку члени виконкому розглядають проєкт рішення про організацію перевезень в Сумах від коаліції громадських організацій «Сумська платформа реформ». Активісти говорять, дослідження пасажиропотоку, що було проведено Харківським автомобільно-дорожнім університетом, показало, з 6 тисяч запланованих рейсів у будні здійснюється 4 тисячі, у вихідні – 3 тисячі. Замість передбачених на маршрут 11-12 машин в день, рейси здійснюють 6-8. На підтвердження статистика по 9-му маршруту від жителів добровільної. Согласно договору 13 машин,
До цього дня, до сьогоднішнього дня, виїжджали дві машини. Постійно дві машини. Значить, сьогодні 4 і 5, яка в GPS не врахована. Такі ж порушення на маршрутах були виявлені відділом транспорту та комісією, яка рік тому була створена розпорядженням міського голови. Маршрутки не обладнані системами GPS-контролю, а самі транспортні засоби старі. Хоча за останні два роки, згідно договору, мала бути оновлена третина машин. Перед будь-яким підвищенням тарифу спочатку відділ транспорту повинен звітувати, наскільки перевізники дотримуються умов договорів усіх передбачених. І розрахунки мають вестись виключно на надані послуги, а не на маршрутки фантоми, які мають їздити на папері, їздять, а по факту не їздять. 10 приватних перевізників Сум звернулися до місцевої влади з проханням підвищити вартість проїзду до 7 гривень. Члени виконкому вимагають пояснень від профільного керівника. Ви, як головний по транспорту, начальник відділу, да? Ви бачите, що вам приносять люди розрахунки на підняття знов-таки вартості. Знов-таки. Це вже друге підняття після конкурсу. Нам пропонують підняти ціни, але рухомий склад не змінюється. Нічого кращого не з'являється. Розрахунки, які подані перевізниками, повернуті з міста. Я розумію. Так? Тому що вони, складові тарифи, значно змінилися, тому що вони, складові тарифи не відповідають дійсності. І на сьогодні моя пропозиція – не голосувати за підняття. Я вас розумію. Але... Про необхідність підвищення вартості проїзду до 7 гривень сумські перевізники говорять ще з осені минулого року. Тоді вони підготували відповідні проекти рішень. Однак міськвиконком за них так і не проголосував. Необхідною для прийняття рішення кількості голосів не набралося і цього разу. Члени виконкому або утримувалися, або голосували проти. Говорять, є питання до кількості машин на маршрутах і до самих розрахунків. Ми сьогодні не голосуємо за 7, тому що контраргументів повно. І ми це знали, і ми це вивчили. Але з точки зору подальшої роботи, знову ж таки, процедура, мабуть, піде на регуляторну діяльність і буде витраний відповідний термін 2-3 місяці. Але бажано, щоб в цей термін і активісти, і члени виконкому, і члени територіальної громади надавали пропозиції свої тоді, коли розглядається процедура, а не тоді, коли йде голосування за відповідний проєкт рішення. Тож поки сумчани їздитимуть по 5 гривень. Далі розглядають питання призову, звернень громадян, погашення заборгованості по зарплаті і прибирання. Вже за тиждень почнеться місячник благоустрою, який триватиме до 22 квітня. У міськраді пропонують змінити правила прибирання прилеглої території, закріпленої за підприємцями, аби чистоту наводили не пізніше 6 ранку. Ольга Галицька, Євген Сердюк, АТВ. У Сумах з нагоди професійного свята відзначили кращих працівників житлово-комунального господарства. Що говорять про свою професію в інновації свята та як оцінюють роботу підприємств міста та області посадовці – дивіться далі. День працівників житлово-комунального господарства та побутового обслуговування – професійне свято, яке в Україні відзначають щорічно в третю неділю березня. В цій галузі працюють найкращі люди, які дійсно роблять свою справу. Кожного дня, кожної проблеми, кожної минути ці люди, ці фахівці працюють на благо наших мешканців, щоб в наших оселях було тепло, затишно, була якісні надавання якісних відповідних послуг, і тому цих працівників сьогодні ми вітаємо з їхніх професіональним праздником. Я, користуючись нагодою, хочу привітати всіх працівників житлово-комунального господарства міста Суми, подякувати їм за роботу, тому що їх робота, мабуть, в місті це найважча, але вона та робота, яку ми всі бачимо, яку відчуваємо, якраз і від наших домівок, від наших квартир до території нашого міста, до благоустрою. Саме від якісної та відповідальної роботи комунальників значною мірою залежить життєдіяльність громади, говорять гості. Сьогодні ми розуміємо, що галузь житлово-комунального господарства, вона не менш реформована в державі, ми маємо дуже багато проблем, і дуже часто ці проблеми пов'язані з нерозумінням багатьох керівників пріоритетів своєї діяльності. Тому сьогодні, вітаючи людей, які працюють в даній галузі, ми бажаємо їм міцного здоров'я, ми, звичайно, бажаємо їм витривки, ми їм бажаємо фінансування проєктів. Чи буде в будинках тепло, чи не матимуть люди проблем із водопостачанням, та чи зможуть ходити чистими вулицями, контролювати це – обов'язок працівників житлово-комунального господарства. Наша головна мета, щоб у вас були великі досягнення. Ми, як міська влада, в цьому вам будемо допомагати, але ми з вами працюємо для людей.
і заради людей. І ми хочемо, щоб люди наші відчували, що наша житлово-комунальна сфера найкраща. Дійсно, у нас сьогодні багато проблем. І вони є, і ми не можемо замовчувати їх. Ми кажемо відверто, що є сьогодні багато доріг, які ще треба відремонтувати. Є сьогодні проблема мереж наших комунальних, водопостачання, водовідведення. Тому я всім бажаю всього найкращого, а від себе хочу сказати, що успіхів вам і мого контролю особистого. Сьогодні з нагоди професійного свята фахівці в галузі відзначають грамотами та подяками. В цій сфері я працюю вже понад 30 років. Свою трудову діяльність починав з Сумської ТЕЦ, ще слесарем був, а потім дійшов до начальника теплового інспекту, але так сталося, що зараз працюю в обласній адміністрації. Відповідальність дуже серйозна, тому що це ж життєзабезпечення людей. Кожного дня, і вдень, і вночі люди користуються послугами, і водопостачання, і теплопостачання, і ті ж ліфти, то, що було недавно в Сумській області, такі випадки не дуже хороші. Тому необхідно цю галузь підтримувати, працювати кожного дня. Почесну грамоту голови обласної державної адміністрації отримує Іван Батій, директор підприємства «Ромний газзбут». У сфері будівництва чоловік понад 20 років. Його підприємство надає послуги на території всього Роменського району. Проклали більше 300 кілометрів тільки підвідних водопроводів. Ми завжди відмічаємо декілька праздників на рік. День будівельника, день комунального господарства. Ми поздоровляємо і дякуємо за працю своїх працівників, тому що в основному все створюється руками робітників, які будують, які ремонтують, які обслуговують. Грамоти від міського голови отримали керівник КП «Електроавтотранс» Віталій Однорог, головний інженер КП «Міськводоканал» Йосип Тисівський і директор «Міськсвітла» Едуард Величенко. Тоня Борзеленко, Євген Сердюк, АТВ. Тож, третій тиждень березня під егідою Дня комунальника. І хоча у кожного з нас більше нарікань на їх роботу, ніж задоволення, авансом вітаємо, бо віримо, що це свято стане загальним для всіх сумчан. А з 25 березня у Сумах стартує місячник благоустрою – щорічний загальноміський захід, до якого залучаються підприємства, установи, організації та жителі міста. До підприємств, які відмовляються прибирати закріплену за ними територію, будуть застосовані штрафні санкції. Каратимуть і сумчан. Сміття, наприклад, прибрав там у себе в дворі, на городі виніс, і де попало, у невстановлених місцях, людина викинула. До суб'єкта, який не є приватним підприємцем, штрафні санкції, ну просто до людини, від 340 гривень до 1360 гривень штрафні санкції. Для юридичних осіб передбачено штрафи від 850 до 1700 гривень. Штрафуватимуть і тих, хто навмисно смітитиме. Ну, можливо, хоч в такий спосіб розбудять людську свідомість, а наше місто стане чистішим. А масова толока триватиме до 22 квітня. Через століття, долі і роки. У березні 2019-го селище Надригайлів святкує 380 років із дня свого заснування. З нагоди ювілею Малої Батьківщини на святковий вечір зібралися представники Надригайлівського земляцтва. Про що говорили і до якого наступного свята розпочали готуватися? У сюжеті кореспондентів АТВ. Вечір звичайного робочого дня, але в актовій залі обласної наукової бібліотеки жодного вільного місця. Березень – особливий ювілейний місяць для селища Недригайлів. Заснований наш населений пункт, районний центр, був у березні 1639 року. Цій історично важливій для рідного району події представники Недригайлівського земляцтва присвятили перше у цьому році зібрання. Ви зібрались тут з усіх куточків, представники нашої рідної Недригайлівщини, але де б не жили, чи це Терни, чи це Вільшана, чи це Комишанка, чи це Великі Будки, але ми знаємо, що селище Недригайлів – це столиця нашого району. Ми туди їздимо в справах, там закінчували школу, тому ми всі причетні саме до Недригайлова. Голова Недригайлівської громади пишається земляками. Я рахую, що земляцтво Недригайлівське в Сумах, земляцтво Недригайлівське і в місті Києві надзвичайно потужне, а саме потужне. Бо рідко, коли таким великим загалом земляки, люди різних професій,
різних думок збирається раз у місяць, раз в два місяці за таким круглим столом. Розказати про себе, показати, щось допомогти. Допомога як і моральна, так і матеріальна, земля – це завжди в нас є. Недригалівщина багата видатними людьми, говорить перший голова земляцтва. І найголовніше, з першого дня всі згуртовані і зберігають із рідним районом міцний нерозривний зв'язок. Я з першого дня заснування, я 16 років був головою цього земляцтва. Це воно таке потужне, в області немає такого земляцтва, як наше. У нас, якщо назву Анатолій Олександрович Епіхванов, це наш колега, наш ветеран, він скільки допомагає багато. У нас є депутат обласної ради, член земляцтва Віра Іванівна на Лаврик. Вона як депутат, як землячка дуже багато допомагає нашому рідному районові. 380 років Недригайлеву, 80 років Сумщині. Гарна нагода, аби обговорити плани діяльності, спрямованої на розвиток, додає депутат обласної ради від Недригайлівщини. Бог дав нашій землі, коли президент з району, голова обласного виконавчого обвиконкому, ну, будемо говорити, губернатор Анатолій Олександрович Епіфанов. Мені пощастило який-то рік попрацювати. У нас багато людей, які сьогодні займають посади в Києві. У нашому районі перші були створені територіальні громади, три. І, звичайно, більше 36 мільйонів коштів направлено в основному на розвиток освітянських закладів. Це нова українська школа у Недригайлеві, в Коровинцях, у Вільшані. На зібранні земляцтва презентували підсумки історичного дослідження краєзнавців Ігоря Скрипченка та Івана Аборовського про найважливіші історичні етапи заснування і розвитку Недригайлова. Оголосили й переможця щорічного конкурсу, який проводить районна газета «Голос Посулля». Визнати переможцем Юлію Ніштенко. Вона в цьому році стала переможницею. Переможницею щорічного конкурсу «Людина року» в номінації «Відкриття року». Вона, дякуючи своїй наставниці Людмилі Говіні, надрукувала дуже серйозну статтю з історії нашого краю. Бажаю тобі нових успіхів. І на згадку невеличкий подарунок теж тобі, будь ласка. Молодець. Дитячі творчі колективи та народний ансамбль «Горлиця» Недригайлівського центру культури привітали земляків народними піснями. Уже зараз творчі колективи району розпочинають підготовку до наступної події. Цього літа на Недригайлівщині відзначатимуть півстолітній ювілей святкування Івана Купала. Тетяна Полозова, Костянтин Гусєв, АТВ. Від української та світової класики до сучасного авангарду. Новітні методи і форми роботи, гастролі, фестивалі і презентації на міжнародному рівні. Громадськість Сумщини ініціює надати Академічному театру драми та музичної комедії імені Щепкіна статус національного. З відповідним проханням до уряду вже звернулася і обласна влада. Місто Лубни Полтавської області. Саме звідти бере початок історія Сумського театру імені Щепкіна. За 86 років у театрі з'явилася ціла плеяда народних і заслужених артистів України. В театрі Щепкіна я пропрацювала 34 роки. Кращі роки, звичайно, свої. Там і все краще зіграно там. Сьогодні в театрі 86-й сезон. Попередній 85-й порадував сумського глядача каскадом унікальних прем'єр. Що найбільш масштабна з яких – лісова пісня. На сцені одночасно 47 людей, а хор і балет – єдиний організм. Ставити пластику запрошують столичного хореографа із театру Івана Франка. Сильніше на сьогодні, чим Ольги Петрівни, ми не знаємо. Я маленька і слаба жінка, пробачте. Да, я вас підтримую. От, немає, тому ми обрали сьогодні її, дякуємо їй за те, що вона погодилась. Нам потрібен майстер. В даному випадку ми вважаємо, що краще Ольги Петрівни цього б ніхто не зробив. По системі майстер-класів ми поки йдемо. Майстер-класи і рівняння лише на кращих. Саме цей шлях, як дороговказ, обирає собі сумська Щепка. У репертуарі українська та світова класика. Гроші, бабло, капуста, лаве, мільйон 750. Мільйон 750? Тисяч фунтів стерлінгів. 35 тисяч петерців по 50 фунтів кожен. Ваш театр на мене справив враження саме як високо, такий професійний, високохудожній колектив. Дуже часто трапляється, коли
цікаві театральні ідеї, вони якраз от знаходяться на периферії театрального життя, так би можна сказати, а не в столиці в самій. І тому це дуже важливо для того, щоб постійний був обмін. Щирі слова на адресу щепкінців лунають від киянина, народного артиста України Віктора Гирича. Та сумчани підкорюють не лише столицю. Чернігів, Харків, Миргород – 17 гастролей впродовж ювілейного сезону, крім того, участь у конкурсах. Ой, так, сину мій, нічого цього не вийде. Немає гудзиків. За підсумками фестивалю премія «Гра», лісова пісня щепкінців входить до п'ятірки кращих вистав в Україні. Я не знаю. А хіба не все? Одно. Національна спілка театральних діячів в особі її голови Богдана Струтинського дає свою високу оцінку. Я би хотів засвідчити саме велику повагу до цього колективу, саме через те, що є дуже такий, як би сказати, пошуковий напрямок, розумієте, і напрямок правильного адміністрування театру. Це сьогодні дуже великий, як сказати, дефіцит. Сумський академічний театр, справжня візитівка Сум, головна театральна сцена області та форпост національної культури і духовності всієї України. І чому це сталося саме зі мною? Бо я перейшов межу. Я відмовився бути рабом. На сцені Сумського театру із моновистави міністр культури України Євген Нищук. Півтори години на одному подиху. Люди високого духу і чутливого серця. Такими компліментами народний артист удостоює сумчан вже після вистави. Сам театр називає легендарним. Увага до митців, до культурних об'єктів, вона, зрештою, робить таким кращим обличчям власне Сумщини і додає такого оптимізму, яке так дуже потрібно зараз в нас, такий непростий час. Культура – це те, що може рятувати і дарувати нам любов і добро. Від інших театр Щепкіна відрізняє велике бажання ставити лише найкращі п'єси. Це вже комплімент від Лінаса Маріуса Зайкаускаса, відомого європейського режисера, який поставив у Сумах виставу «Все, що тобі потрібно – це кохання». Тут у вас молодіж дуже хороша. От прямо, дійсно, вам їх треба дуже беречь. У молодих ваших актерів, дійсно, рівень дуже високий. А саме головне, у них трудоспособність зовсім не слов'янська і зовсім не восточно-європейська. От вони можуть працювати 24 години і скажуть, а давайте ще. І знаєте, от тоді ти розумієш, що з ними можна зробити все. Керівництво області вже звернулося до уряду з проханням про надання Сумському академічному театру імені Щепкіна статусу національного. Наш театр, він може сміливо розраховувати на підтримку обласної адміністрації з огляду на те, що не лише мешканці Сумщини, а взагалі мешканці України дуже добре знають не лише репертуар, а й актори нашого театру, знають професійний рівень. Щепкінці в очікуванні змін, які говорять справжня мотивація для нових звершень. Анна Світлична, Костянтин Гусів, АТІВІ. Тож кожному дієвої мотивації, аби досягати нових висот. Комунальників зі святом. Завдяки їм в наші будинки потрапляють тепло і вода, гази, світло. Гарнішають, розквітають вулиці, парки і сквери. А значить, у людей з'являється і добрий настрій. Давайте спробуємо зберегти його якомога довше, бо це найкрасивіший одяг для кожної людини. На сьогодні все. Побачимось наступних вихідних.